Для когось 1 червня – це лише черговий день у календарі, а от для найменших наших співвітчизників – це справжнє свято, день, коли нарешті починається літо. Пору відпочинку та розваг малята і зустрічають по-особливому. Так, у дитячому садочку «Зірочка» з нагоди приходу літа відбулося справжнє свято з піснями, танцями та цікавими іграми. На такому незвичному святі побували й наші журналісти. Саме так, з піснями та хороводами зустрічали вихованці дошкільного закладу «Зірочка» прихід літа. Таке свято – давня традиція садочка, якої неухильно дотримуються з першого року його існування. І щороку педагоги дбають про те, щоб сценарій свята був цікавим та новим. Такі свята вже в нашому садочку традиційно, ми вже їх проводимо на протязі декількох років. Так як наш садочок працює в фізкультурно-оздоровчому напрямку, то наш фізрук Тетяна Васильівна сама складає сценарії, лише музикант Лариса Федорівна підставляє свої музичні номери, які дітки вивчали протягом року. Для малят вихователі підготували і чимало ігор. Дітки ловили метелика, грали у динамічну гру під назвою «Бджілки та квіточки», а також розповідали вірші про улюблену пору року. У сценарії свята була також запланована захоплююча подорож. Діти мали допомогти казковій бабусі, що завітала до них у гості, відшукати Колобка. Малюки з радістю вирушили на пошуки. Шлях їм вказували сонячні промінчики. До того ж, по дорозі вони мали розгадувати загадки і виконувати різноманітні завдання. О, в зеленому мішку, у зеленому кожушку, пісеньку таку співа. Ква-ква-ква, ква. Значить, ми зараз з вами будемо маленькими жабками. Присіли. Нарешті Колобок був знайдений, але діти ще довго згадуватимуть захоплюючі пошуки, адже більшості з них ця частина свята сподобалась найбільше. Сподобалась гуля з Колобком. Як ми шукали Колобка. Шукати Колобка. Все мені сподобалось. Таке свято – не лише нагода весело провести час. Педагоги «Зірочки» переконані, такі зустрічі мають велике виховне значення. Насамперед діти згуртувалися, здружилися, вони розуміють дорослого, вони чують дорослого. І ви навіть бачите, що були на святі присутні батьки, які, я думаю, що оцінять наш вклад і надалі будуть працювати своїми дітками в цьому напрямку також. Тож тепер можна не сумніватися, після такої зустрічі літо дійсно буде вдалим. Лілія Рагуцька, Володимир Кагарлик, студія «Бард».